Мама Вікторія з донечкою Веронікою приїхали на консультацію до Хмельницької обласної дитячої лікарні з Теофіполя. Сьогодні тут приймають фахівці Інституту серця, професор Олександр Романюк та дитячий кардіореуматолог Олена Дудко. Чотирирічна донька Вікторії страждає на вроджену ваду серця. Через це потребує постійного медичного нагляду. Добре, що не потрібно їхати в Київ. У нас операції ще не було, але ми приходимо на планову діагностику до спеціалістів. Зверталися до інститутів серця у місті Києві. Ми поки на етапі такого лікування. Діти – особливі пацієнти. Наприклад, тільки вроджених вад серця існує понад 200 різних форм, які по-різному проявляються в різному віці. Тому вибір діагностики та стратегії лікування має вирішальне значення. Провівши діагностику, ті пацієнти, які потребують подальшого кардіохірургічного лікування, вони зможуть його отримати і повноцінно завершити лікування в умовах як Інституту серця, так і в нас в закладі. Тому, мені здається, переваги цієї колаборації саме головне для пацієнтів, і вони її отримають. Я впевнена в тому, що наші фахівці будуть також долучені до цього процесу і будуть переймати досвід. Кардіохірург професор Олександр Романюк вже понад 25 років спеціалізується на хірургічному лікуванні широкого спектру складних вроджених вад серця у новонароджених, дітей та дорослих. За словами Романюка, деяких пацієнтів можна прооперувати у Хмельницькому. Одна з цілей нашого візиту не тільки діагностика, але налагодження співпраці з місцевими хірургами, реаніматологами, обговорити всі нюанси майбутніх наших операцій. Це вроджені вади серця, але ті вади серця, які не потребують складного устаткування, яке в нас є, і є тільки в центральних містах України, там є декілька, де є дитяча кардіохірургія. От, але є певний спектр операцій, які ми можемо проводити тут. І вже проводили, і вдало проводили. Незважаючи на війну, кардіологія не стоїть на місці. Одним з пріоритетних напрямків є трансплантація. Минулого року в Україні провели рекордну кількість таких операцій. 38 із пересадок нирки, 2 трансплантації печінки та 37 серця, в тому числі дітям. Перші пересадки зроблені дітям – це взагалі величезний прорив в історії України, медицини. України. В Хмельницькому є потужний дорослий кардіохірургічний центр, яким керує Клансад. Він чудовий хірург, я персонально знаю. І це теж наша мета – подальша співпраця з дорослою кардіохірургією. У Хмельницькій обласній дитячій лікарні виїзні консультації столичних лікарів є регулярними. Все заради обміну досвідом та допомоги і зручності маленьким пацієнтам.